бажання України щодо Євросоюзу, щодо укріплення своїх кордонів, щодо майбутнього альянсу, щодо наших амбіцій тощо, ви прекрасно знаєте. Окрім того, що це є бажання нашої держави, окрім того, що є війна на Сході, ми розуміємо, що членство в НАТО ми б хотіли, і так це було б забезпечення нашої безпеки, нашої територіальної цілісності. І також це закріплено і в законодавстві України, в Конституції України. Все-таки наша такая последовательная, разъяснительная работа и приверженность разъяснению нашей правоты, приготовности выслушать какие-то серьезные встречные аргументы, мне кажется, наши возможности далеко не исчерпаны. Они, конечно, не должны продолжаться бесконечно, но на данном этапе я бы предложил их продолжать и наращивать. Wir sehen auch einen großen Nutzen in Gesprächen im Rahmen der OSZE als der Plattform, auf der alle betroffenen Staaten gleichberechtigt miteinander sprechen können.